Новий цикл досліджень храму написів почали мексиканські та французькі археологи. Мета вчених дізнатися, який таємниці зберігає в собі земля під храмом. Для того, щоб уникнути розкопок, вони використовують спеціальний георадар, який буквально просвічує потрібну зону. Ця будівля розташована в мексиканському штаті Чап'яз, унікальна не тільки своєю архітектурою, але й символами, зображеними на плитах всередині. У ньому був знайдений саркофаг з останками могутнього правителя Майя Пакаля, а також з численними скарбами. Ми хочемо перевірити, чи є в храмі тріщини. Крім цього, ми побачимо стан ґрунту. Ми ведемо дослідження на глибині 2 метрів. За допомогою цих технологій ми можемо перевіряти, що відбувається на глибині під заркофагом. Як тільки дані будуть розшифровані, ми зможемо дізнатися, чи є там тріщини або якісь будівлі, що існували до зведення храму. Вченим вже вдалося зробити перше відкриття. У центральних сходах храму археологи виявили дві порожні завишки 2 і 3 метрів. Дослідники припускають, що це можуть бути останки древньої гідравлічної системи.